Друзі, повертаємося до прямого ефіру 24-го каналу. Продовжуємо разом з вами спілкуватися і обговорювати найважливіші теми і новини сьогоднішнього дня, п'ятниці, 14 червня в Україні. Вже маємо знову ж таки оперативні повідомлення на початок цієї новини, цієї години, новини, власне, які просто такі щойно з'явилися в інформаційному просторі. І маємо якраз із них почати цю годину у нашій студії. Отже, йде мова про спроби росіян продовжувати ракетні атаки по Україні. Так, тільки ми відбилися від комбінованої ракетної атаки вночі, як от щойно буквально почала тривати повітряна тривога по всій Україні, прозвучала, і от уже моніторингові пабліки пишуть про те, що летить якась балістична ракета або навіть, ймовірно, кинджал, кажуть, у напрямку Києва, а також кажуть про напрямок Старокостянтинова. Тож зараз триває повітряна боротьба, так, кажуть, що вже, от ми бачимо, вся країна почервоніла, триває повітряна тривога, і от пишуть моніторингові пабліки, буквально от в цю секунду просять Київ терміново перейти в укриття, а також кажуть, що Старокостянтинові може бути гучно, і от уже у Києві лунають перші вибухи. Скажемо так, що так повітряна тривога почала лунати буквально хвилини 4 тому. І от, оскільки це балістична ракета, швидко летить, оскільки це може бути кинджал, то ось уже наші повітряні сили намагаються збити так ту ціль, яка десь зараз чи на Київ летить, чи до Старокостянтинова. І от нагадаємо, що вночі ситуація була схожою. Знову ж таки, росіяни намагалися атакувати саме Старокостянтинів, аеродром, таке типове місце, куди вони намагаються влучити. І знову ж таки, ці ракети також летіли, зокрема, через Київ. Там були чути вибухи, і от зараз так пишуть, щойно от знову ж таки оновлюють інформацію повітряні сили про те, що в Києві гучно, і от в Київ летить, можливо, кинджал у напрямку Києва. Тож, якщо ви зараз ще не спустилися в укриття, будь ласка, зробіть це обов'язково, подбайте про свою безпеку, тому що бачимо, що росіяни не припиняють спроб атакувати Україну, і от тільки бачимо, відбилися ми від нічної атаки, як знову ж таки росіяни продовжують тероризувати. І от щойно вони вели інформацію, знову ж таки пишуть уже телеграми місцеві на Хмельниччині, що також чути звуки вибухів. Перед тим було чути звуки вибухів у Києві, тому це означає, що, ймовірно, повітряні сили якраз працювали. І сподіваємося, вдалося знищити цю ракету, яку росіяни запустили буквально хвилин 5-10 тому. Ну, а тим часом, окрім цієї повітряної тривоги, яка триває зараз, дуже неспокійно було вранці на Сумщині. І от з'явилася інформація від Сумської обласної військової адміністрації про те, що ворог атакує не лише цивільних, не лише ракетами, але й, виявляється, навіть FPV-дронами. І от цього ранку ворог знову ж таки атакував автобус, цивільний автобус, соціальний автобус в Весманській громаді Шостинського району Сумської області. І в цьому автобусі перебували 20 людей. Ймовірно, це був якийсь соціальний автобус, який їхав на роботу. І от росіяни випустили по такому автобусу FPV-дрон. На момент вибуху, на момент цієї атаки в цьому автобусі з цивільними людьми перебувало 20 осіб. І от попередньо відомо, що троє жінок отримали поранення різного ступеня тяжкості. Постраждалим надали медичну допомогу і надають, напевно, і досі. А от всіх пасажирів цього автобуса було евакуйовано. І от досі наслідки ворожої атаки уточнюються. Але от бачимо, що росіяни абсолютно використовують всі методи, навіть проти цивільного населення. І сьогодні вранці атакували просто автобус з цивільними людьми, який їхав десь на роботу, і запустили, не пошкодували на такий автобус FPV-дрон. Ну, обстріляні було також, обстріляні цієї ночі були також Харківщина і Донеччина, Селидове, зокрема, опинилися під ударами кабів. Росіяни там і там постраждали люди, були поранені місцеві мешканці, тобто цей такий терористичний тиск росіян, спроби обстрілів саме цивільного населення триває, ну, але те, що на Сумщині сталося, це просто такі абсолютно дичина бити FPV-дроном по цивільному автобусу, де, ну, можна помітити, скажімо так, із засобів зовнішнього спостереження, аеророзвідки, їдуть там військові чи не їдуть. Зрештою, ну, будь-який удар в Україні, навіть по військових цілях, є злочинним абсолютно, все це війна за своєю природою злочинна, але те, що б'ють вони саме по цивільних людях, це вкотре доводить абсолютно терористичний характер російської держави як такої, їхньої армії окупаційної,
ну і так далі. Ну і в нас з'явилося уточнення стосовно Білгородщини, стосовно Шебекіного. Ми сьогодні зранку говорили про те, що там щось дуже серйозно вибухнуло. Вибух цей пошкодив там і прилеглі вулиці, і будинки, повибивало вікна. Надзвичайно потужною була вибухова хвиля. Телеграм-канали місцеві, там білгородські, шебекінські, загальноросійські, такі як Астра, писали про те, що ймовірно йде мова про вибух півторатонної керованої авіабомби, яка зійшла внештатно з російського літака і от буквально впала на територію Білгородської області поблизу Шебекіно. Це одне із сіл, яке, власне кажучи, поруч там розташоване. Це Тітовка називається воно. І от там пролунав цей потужний вибух. Бачимо, що дійсно стовп диму піднявся дуже-дуже високо. І щось почало активно горіти. Тобто, власне, там якась детонація ще й відбулася. Тепер вже є уточнення, що це могло бути. От та ж Астра та інші от російські джерела пишуть про те, що є вже підтвердження стосовно цього інциденту. Це таки не бомба була, а вибух боєприпасів системи «Сонцепьок», тобто вогнеметної системи, яку росіяни часто використовують. Так от, ті боєприпаси, нагромаджені в Шебекіному, чомусь раптом здетонували. Тобто, є версія, звичайно, що там міг обстріл бути з українського боку, чіткий по складу боєприпасів, от вони і здетонували. Але екстрені служби, які інформують російські телеграм-канали, тож Астру, наполягають на версії, що боєприпаси здетонували самочинно, самовільно. Произвольний був цей вибух, так? Ну, захотіли і здетонували самі по собі. Зрештою, так на російських складах час від часу буває. Троє російських військових, що особливо приємно при цьому загинули, тобто здетонували ці боєприпаси не просто так, не були змарновані, а вдарили чітко в ціль і трьох цих російських окупантів, які їх, очевидно, охороняли чи супроводжували цей вантаж, відправлено було цим вибухом на концерт Кобзона. Отже, маємо такі цікаві факти, деталі, уточнення стосовно якраз цього інциденту. Що цікаво, в них там є ж такий губернатор Гладков, представник злочинного кремлівського режиму у Білгороді, і він, як правило, коментує, ну, будь-який пук буквально там прилетить, якийсь невеличкий дрон кудись вдарить, впаде в Білгородській області. Гладков вже про це пише. Потім там якісь ракетні системи, нібито обстрілюють Білгород постійно, він це описує. З цього приводу Гладков взагалі нічого не писав, мовчить, набрав у рота води і, власне, жодної інформації не поширив. Тепер вже от вона просочилася, з'явилася, що все ж таки це був вибух боєприпасів від «Сонцепьока». Ну, але раніше ми знаємо, що КАБи таки падали і на район Шебекіно, і на Білгород з російських літаків, тому цілком логічно було на початку припустити, що це повторення такого інциденту. Загалом, за останні 4 місяці журналісти нарахували 93 випадки, коли російські літаки військово-космічних їхніх сил, повітряно-космічних, бомбардували Білгородську область і тимчасово окуповані території України. Взагалі десятки таких випадків лише на території Білгородської області було зафіксовано падіння різних КАБів різного розміру, і деколи вони вибухали, іноді не детонували. В цьому випадку ті кадри, які ми бачили, потужний вибух і пожежа стосувалися якраз детонації боєприпасів від «Сонцепьока». Ну, а тим часом російським журналістам, якщо можна їх так назвати, воєнкорам, останніми днями якось не щастить. То у них якісь прильоти, то у них хтось гине, то відбувається ще щось. І от щойно з'явилося відео, знову ж таки, нового російського воєнкора. Відео було для людей з міцними нервами, так, відразу. Але думаю, ми його покажемо. Вам буде приємно його побачити, тому що це, бачите, таке було доволі цікаве, феєричне, я б навіть сказала, відрядження оцього воєнкора. Мова йде про Алексея Івлєєва, якщо я правильно його називає прізвище. І от він поїхав у відрядження десь на тимчасово окуповані території до України. Горлівки. Це він разом з цим оператором, який гигнувся, поїхав. І от оператор загинув, як ми знаємо, а от Івлєєву пощастило, якщо можна так сказати, вижити. Але, як то кажуть, є нюанс. Можемо глянути, який там нюанс стався. Дівчинки, все нормально. Одного руки нету. Ну так, нормально. Живе. Справляємося. Не переживайте. Ми русські. Ми прорвемося. Одної руки ні, но ми русські, ми прорвемося. Ну що ж, зрештою, знайшов він таки, спіткав дійсно свою долю на полі бою в Україні. Російські пропагандисти дуже багато шкоди, звичайно, чинять своєю діяльністю. Це йшла мова зараз про
якраз пропагандистів з телеканалу НТВ російського, і от оператор цього Івлєєва чи Івлієва загинув внаслідок чи обстрілу, чи прильоту українського дрона в районі Горлівки. Кожен було його прізвище, вже некролог росіяни опублікували про те, що оператор відправився так само знімати на свою камеру концерт Кобзона, а от цьому, власне, журналісту, так званому псевдожурналісту, пощастило значно менше. Це взагалі такий доволі відомий персонаж на російському телебаченні, той Івлєєв, і от його оператор, зрештою, теж в російських колах пропаганди був заслуженою особою, нагороджений різноманітними медальками за заслуги перед отечеством, отвагу і так далі. В Сирії він висвітлював злочинні дії російської окупаційної армії і неодноразово відправлявся в відрядження на Донеччину і Луганщину. Цього разу це відрядження стало для нього останнім до Горлівки, от, а його колезі, так би мовити, пощастило трохи більше, просто ампутували йому руку. Ну і також днями раніше цього тижня з'являлося відео з іншого відрізку фронту, де теж, здається, ВГТРК цього їхнього агентства, оператор підірвався на протипіхотній міні, тому журналісту, який стояв за його спиною, більше пощастило, його не зачепило, а от оператора там покоцало серйозно, і він, зрештою, опинився у лікарні. От такі от пригоди російських пропагандистів на українських фронтах. Хочеться, щоб якнайшвидше їх уже усіх до пекла забрало, ну, але бачимо, що в чергу вони по одному вишикувалися, і от бачимо, прилітає, вибухає час від часу. Останнім часом кучно пішло. Хочеться, щоб, власне кажучи, продовжувався дійсно цей приємний для нас фестиваль. Далі поговоримо якраз про міжнародну тематику. Ми вже трохи обговорили саміт групи Семи і підписані безпекові угоди між Україною, Сполученими Штатами, в першу чергу, також Японією та іншими нашими партнерами. Зустрічі, які вчора відбулися між українською делегацією на чолі з президентом України і нашими західними ключовими партнерами, ну, якщо говоримо про Японію, то не тільки західними. Ну, але от завтра у нас стартує ще одна важлива міжнародна подія, де Україна є організатором або ж співорганізатором. Це саміт миру у Швейцарії. І там, як ми знаємо, теж будуть багато представницьких делегацій присутні. Загалом Україна очікувала на присутність приблизно 90 держав. Є такі, які відмовились, не приїдуть, але все одно близько 80 точно буде присутні 80 країн на цьому саміті. І от серед тих держав, які не будуть присутні, але їх чекали і запрошували, в першу чергу, звичайно, вирізняється і виділяється Китай. Китай, навпаки, разом з Росією вів таку підривну діяльність для того, аби зменшити кількість учасників саміту миру в Швейцарії. І, зрештою, сам Китай в останній момент відмовився. Як ми зараз знаємо, розвивається країна, чи пропонує навколо усім свій альтернативний якийсь план миру. Який цей план, ну, до кінця достеменно не зрозуміло. Ясно, що там є певні позиції, які Україну не влаштовують, але ми пропозиції Китаю, зрештою, по пунктах вже раніше бачили. Цікаво, чи цей план зараз видозмінився якось. І от позицію Китаю і думки стосовно того, як може себе поводити його політичне керівництво, зокрема Сі Цзіньпінь, коментував президент Зеленський учора у ході свого брифінгу, підходу до преси, якраз в Італії в рамках на полях саміту групи Семи. І, зокрема, президент Зеленський оголосив, що у розмові з ним Сі Цзіньпінь обіцяв не давати зброї Росії, не допомагати Росії саме якраз збройною допомогою, оборонною підтримкою, такою чи наступальною підтримкою. Можемо послухати, зрештою, пряму мову президента Зеленського на цю тему, ну а далі продовжимо цю розмову в нашому ефірі стосовно саміту миру. Насамперед, у мене була телефонна розмова з лідером Китаю. По телефону. Він сказав, що він не буде продавати жодного озброєння Росії. Це перше. Ми побачимо, ми з вами побачимо, але він мені це сказав. Якщо він поважна людина, він не буде цього робити, бо дав мені слово. По-друге, ви знаєте, дуже добре знаєте в деталях про наш мирний план, він відкритий для всіх. Він спирається на Хартію ООН, і ви знаєте, що він спирається на наступні принципи: територіальна цілісність, суверенітет, ядерна безпека,
продовольча безпека. Якщо Китай має альтернативний погляд на це, вони можуть підготувати альтернативну формулу миру. Якщо ми поділяємо спільні погляди на це, як глобально з усім світом, мені так видається. Отже, якщо вони поділяють цей шлях до миру, то ми знайдемо діалог, можливість для діалогу. Ну, ось така ремарка, такі коментарі президента Зеленського стосовно наших зараз відносин з Китаєм. Цікавий той факт, що дійсно у особистій розмові телефонії між лідерами Китаю та України прозвучала обіцянка з боку Сі Цзіньпіня не допомагати Росії зброєю. Ну і наразі, нібито, якщо ми орієнтуємося на дані розвідки і офіційну позицію Сполучених Штатів, адміністрації президента Байдена фактів таких не зафіксовано. Однак, стосовно формули миру, власне, чого варте слово Сі Цзіньпіня і стосовно якраз оборонної підтримки чи збройної підтримки Росії, і чого варті принципи, яких дотримується Китай у якраз артикуляції, формуванні своєї позиції щодо мирного врегулювання війни між Росією і Україною. Далі про це будемо говорити в деталях в нашому ефірі вже і за кілька миттєвостей, за кілька секунд. Залишайтеся, будь ласка, з нами. Отже, про саміт миру в Швейцарії. Чому туди не їде Китай і чи має Китай реальний план на якогось альтернативного врегулювання російської агресії проти України і загалом проти всього цивілізованого світу. Далі про це говоримо із гостем нашого етеру Борис Тезенгаузен, політтехнолог, з нами на зв'язку. Пане Борисе, вітаємо вас, доброго ранку, слава Україні. Вітаю, героям слава. Отже, бачимо, що про Китай цікавилися журналісти міжнародні у президента Зеленського. Вчора в Італії ми почули коментарі і позиції нашого президента стосовно пропозиції Китаю якось з інших точок зору, з інших принципів розглядати тему врегулювання російської агресії. Чому Китай, зрештою, вирішив не їхати, проігнорувати саміт миру у Швейцарії? Чи це втрата для нас? І наскільки ми можемо бути певні, що той альтернативний план, який Китай просуває, буде підтриманий значною кількістю інших держав? Ну, це не втрата. Це було зрозуміло, що Китай не поїде. Тому що вимога Китаю була, щоб там на саміті була присутня Росія. Звісно ж, це, ну, цього не могло статися, тому Китай не їде. Але є одна цікава річ. На саміті в Джиді Росії теж не було, але представник Китаю Ван І був. І те ж саме стосується Саудівської Аравії. Вони теж сказали, що наша делегація не їде, тому що Росії там нема. Але ж вони самі у себе в Джиді, в Саудівській Аравії, проводили саміт без Росії. Тому це все не стосується того, що Китай, наприклад, взагалі свій альтернативний план зараз висуває. Китай його трансформував. В нього був план з 12 пунктів, потім він трансформувався у 6 пунктів, але ж там немає відведення військ російських, там є фактично заморозка по лінії фронту. І далі вже Китай навіть для себе там 2 чи 3 пункти додав. Це не сприйняття санкційних, прямих санкцій, і не торкатися там вже налагоджених логістичних маршрутів. Ну, це Китай вже для себе вписував. Тому тут треба розуміти, що, наприклад, коли лідер Китаю відповідав нашому президенту, що він не буде постачати зброю, він не обманював. Але він і не постачав зброю, він постачав компоненти, важливі компоненти зброї і обладнання, на якому ця зброя виготовляється. Станки, мікрочіпи, плати. Нещодавно, вчора, генсек НАТО Єнс Столтенберг сказав, що 90% чіпів постачає в Росію Китай. А це, ну, без мікрочіпів неможливо збирати ракети, танки, літаки,
складну зброю. Тому він не бреше, але ж ось вчора був такий вже, ну, друге чи третє китайське попередження, був пакет санкцій від Сполучених Штатів, доволі жорсткий. Я його розбирав вчора, і там вже під ці санкції підпадають компанії з Китаю, з Казахстану, з Об'єднаних Арабських Еміратів, з Киргизстану. Ну, тобто вже починають працювати по тим країнам і урядам, які допомагають Росії обходити санкції. А це дуже важливо, тому що всі, ну, дійшли на висновку, що можемо там скільки завгодно можемо санкції вводити, але ж якщо є країни, які допомагають їх обходити, то це, ну, не має сенсу. Тому зараз дуже правильно взялись за ці країни. Щодо саміту миру. Дійсно, три питання залишились. І Китай і Росія дуже, ви праві, вони дуже важко попрацювали, щоб частина країн не потрапила на цей саміт. Чому так, я вважаю? Тому що, наприклад, коли 107 чи 106 країн вже погодились на участь у цьому саміті, вони вже знали, яка буде, ну, про що будуть говорити, які будуть теми, які будуть питання. Потім нічого не змінилося у складі питань, але країни відмовились. Тому це кулуарна робота. По двох напрямках працювали вони. По-перше, щоб країна взагалі не їхала на саміт. А по-друге, якщо їде, щоб понизила ранг свого представника. Тому, ну, це для нас не такий болючий момент, тому що взагалі не кількість, а якість. Якщо є країни, які під тиском Росії і Китаю не поїхали, ну, можливо, ці країни не дуже там будуть нам допомагати і у наступному, якщо вони, на них є вплив. Наприклад, теж ті ж самі представники ОДКБ, або ж представники деяких країн африканського континенту. Тому я вважаю, що головне на саміті миру буде у кулуарах. Це наша велика можливість провести сотні зустрічей у кулуарах саміту. І говорити не лише про ці три питання – ядерна безпека, продовольча безпека і обмін військовополоненими, і щоб ми повернули наших дітей викрадених. Це зрозуміло, але ж купу питань у кулуарах ми зможемо проговорити з багатьма лідерами чи прем'єр-міністрами інших країн, чи, можливо, там міністрами іноземних справ. Борисе, ви згадували про, скажімо так, таку логічну нестиковку, яка відбувається з приводу неучасті, наприклад, тієї ж Саудівської Аравії. Бо коли дійсно в Джиді відбувався теж такий міжнародний форум, саміт, то, ну, нічого, Росії там теж справді не було. А чи може, власне, такі впливові країни цього регіону, як Саудівська Аравія, в першу чергу, інші арабські країни, вони, скажімо так, цінують свою роль у цьому миротворчому процесі, і якщо саміт відбувається в них, на їхній території, на їхніх умовах, зрештою, як співорганізатора, тоді вони так готові брати участь, готові приймати участь, готові активно долучатися до цього миротворчого процесу. А от чомусь до Швейцарії відмовилися їхати, хоча і Швейцарія нібито нейтральний статус має і не бере такої активної участі в протистоянні проти російської агресії, в санкційному процесі і так далі. А в цьому випадку навіть президент Зеленський от днями буквально нещодавно прямо їздив до Саудівської Аравії, говорив там із принцем спадкоємним, але не погодився все одно лідер Саудівської Аравії відвідати цей саміт. Ну, лідер так, ще треба буде глянути, чи поїде взагалі представник, то це буде ключове. Якщо взагалі нікого не відправлять, то це буде сигнал, що Китай вмовив Саудівську Аравію, що і інший альтернативний саміт буде вже в них там, в їх країні. І це, ну,
Там є ще інші важелі у Китаю на Саудівську Аравію. Тому ще раз підкреслюю, дуже насичений місяць з подіями. В нас G7, саміт миру, в нас саміт НАТО і потужні санкційні пакети. Зараз Велика Британія доєдналась, зараз Європейський Союз доєднає. Але, до речі, цікавий момент. Санкції, які Європейський Союз повинен був вводити проти Росії, ну, там, черговий пакет розширення, проти виступає дві країни. Це Угорщина, ну, це зрозуміло, і Німеччина. Чому? Тому що вони прагнуть, щоб виключили з переліку санкцій ці, проти філіалів компаній. Тобто, якщо філіал німецької компанії працює в Росії, то санкції вторичні на нього можуть повпливати і на материнську компанію. І Німеччина хоче, щоб це виключили. Дуже хитро однією рукою санкції підписувати, а іншою і, ну, для себе там виключення якісь робити. Але ж, ну, ми завжди говоримо, дякуємо всім, хто допомагає Україні, хтось більше, хтось менше, але розуміємо, що ще багато моментів, наприклад, зняття заборон на удари по території Росії, зняття заборони на удари по території Росії з літаків, з F-16. Багато подій зараз, які трошки в нас, може, там оптимізмом наповнюють. Тому що, якщо згадати настрої на початку весни, коли там ще не голосували, півроку тягнули в Сполучених Штатах пакет. Ну, зараз зовсім інша ситуація. Тому я вважаю, що наші партнери, це в них таке друге чи третє дихання відкрилось, і будемо сподіватися, що воно в них буде аж до перемоги України. Ці дні дуже дійсно багато звучить важливих і заяв, і дій від наших партнерів стосовно підтримки України. І от вчора в рамках саміту G7 були підписані дві безпекові угоди Володимира Зеленського, нашого президента, разом із Сполученими Штатами і Японією. Але також вчора прозвучала ще одна така дуже важлива історія від президента під час звернення до лідерів країн G7, і вона стосувалася саме відновлення. І от, що казав Зеленський до лідерів, каже, що нам потрібен чіткий план відновлення України, схожий із тим, яким був план Маршала для Європи після війни. Звичайно, такий, що відповідає потребам нашого часу і України. Тож, друзі, давайте разом складемо такий план відновлення та підтвердимо його теж спільною декларацією G7, декларацією відновлення. От вперше прозвучала така історія про декларацію відновлення і про те, що от ми прагнемо, аби така декларація також була підтримана саме країнами G7. Що це може бути за декларація? Чим вона важлива? І загалом, як може виглядати оцей план відновлення, враховуючи те, що вже говорять деякі країни так після повномасштабного вторгнення? Ну, звісно ж, нам потрібна буде там якась гарантія відновлення. Зараз це ще одна там новина, вона така, ну, позитивна. Це те, що ухвалять передачу України 50 мільярдів доларів, але, ну, там є теж цікавий момент, я зараз повернусь до декларації. Активи заморожені російські, їх відмовились нам передавати. Зрозуміло, чому? Тому що європейські фінансові центри, вони завжди в себе тримали активи диктаторів, мафії, там, ну, різні. І якщо зараз буде прецедент виїмки активів російських і передачі їх Україні, то всі, багато хто побіжить забирати свої гроші з європейських центрів і кудись туди на Близький Схід, в інші фінансові установи. Тому активи нам не передають, але передають відсотки. Активи російські там десь, ну, біля 300 мільярдів заморожують. Щорічно це від 3 до 5 мільярдів відсотків. І щоб ми там кожного року, там 10 років не отримували по 5 мільярдів, нам зараз дадуть кредит, який на 50 мільярдів, який ми вже будемо
погашати цими відсотками. А це означає, що років 10-15 російські активи у Європі будуть заморожені. Це дуже добре. І, до речі, коли зрозуміли, ось тут, коли зрозуміли, що активи нам не можуть або не хочуть передавати, наш Мінфін і наш Мін'юст дуже плідно попрацювали, щоб інший механізм був розроблений. Тому тут їм великий плюс Мінфіну і Мін'юсту. До декларації відновлення. Дійсно, але ми зараз ще не дуже розуміємо, скільки нам потрібно буде грошей. Декларація, що, ну, наприклад, що ми там зобов'язуємося допомагати Україні без конкретних цифр, це, ну, скільки? Мільйон, 10 мільярдів, 100 мільярдів. Це дуже таке, ну, умовне. Тому, але ж, як то кажуть, протокол про наміри підписати можливо. І далі вже конкретизувати, хто скільки, на який період часу, в якої сфері і якою сумою допомагає. Ну, це дуже складний документ, тому що зараз нам допомагають зброєю, допомагають фінансово. І складно чому? Тому що політикам європейським зараз пояснювати своїм виборцям, що ще треба на майбутнє ще в Україні зараз там підписати якусь суму, для них це буде доволі складно. Це потрібно там, ну, можливо, трошки після, але згоден, протокол про наміри потрібен. Ну і звісно, що зараз всі розуміють, що без, скажімо так, відчуття того, що в Україні безпечно, відновлення неможливе, і саме тому безпекові угоди зараз є пріоритетом, і от дуже активно наша влада їх укладає. От вчора це були Сполучені Штати і Японія, але от уже опублікував Офіс Президента такий заяву Володимира Зеленського після підписання цих угод, і от каже Зеленський, що він задоволений цими, звісно, угодами, що це дуже великий крок, історичне абсолютно рішення, і от загалом станом на цей момент уже підписані 17 безпекових угод із різними країнами, але у нас в планах ще 10. Тобто, загалом ми будемо мати 27 безпекових угод із різними країнами, які стосуються якраз власне безпекової ситуації. Чи які це можуть бути ще оці 10 країн найближчим часом, про кого міг говорити Володимир Зеленський? Ну, взагалі, звідки ця угода взялася, шаблон цієї угоди? Це після саміту НАТО у Вільнюсі представники сімки сказали, що потрібно з Україною, щоб кожна страна, країна, вибачте, з Великої сімки підписала угоду з Україною по шаблону. І потім всі країни з сімки почали підписувати ці угоди. Вони трошки відрізняються, але суть одна ж, ну, і та ж сама. Великий плюс, що в угодах прописані конкретні суми допомоги Україні і строк. Але ця угода, вона діє на 10 років. Це кожна угода, або до вступу України в НАТО. Тому що якщо Україна вступить у Альянс раніше, там буде вже угода з Альянсом. І вона всі ці угоди, ну, як то кажуть, обнуляє, тому що там зовсім інше. Що ще? Там формалізуються відносини між Україною і тою країною-підписантом. І кожна країна бере такі окремі обов'язки на себе. Наприклад, Франція там артилерійську коаліцію створює. Великобританія, вони створюють коаліцію військово-морську. Ну, тобто, по профілю країни є там свої відмінності. Тому зараз, я сьогодні буду там детально ще вивчати угоду зі Сполученими Штатами, це дуже цікаво, можливо, навіть окремий випуск запишу. Тому це, ну, це добре, але там є один нюанс такий, це небезпекова угода. Це угода про, там нічого про безпеку немає, на жаль. Це угода про поглиблення співпраці і формалізацію того, що фактично
зараз ми робимо з країною підписантом і що будемо потім робити. Це важливо, тому що на словах там може одно бути, а коли це вже на папері, це зовсім інше. І там безпека, там йдеться мова про не про цю війну. Наприклад, там у кожному документі там є такий пункт. Якщо Росія знову нападе на Україну, знову не ця війна, а наступна, тоді ми маємо право зібратися у 24 години на консультацію з країною-підписантом. Ось така історія. Тому, але там багато добрих речей, тому я вважаю, що ще 10 країн, це 27 буде. Важливо, що там всі, скажімо так, лідери G7, Велика Сімка, що там є ядерні країни, Сполучені Штати, Велика Британія, Франція. І це дуже непогано. Але нам зараз вже потрібно думати про альтернативний союз регіональний, той, про який до початку повномасштабного вторгнення говорили. Це Україна-Польща, країни Балтії і одна ядерна країна, наприклад, Велика Британія. Оце буде підстраховочка дуже гарна. Борисе, я ще коротко якраз про угоду зі Сполученими Штатами хотів би запитати. Повний текст вже опублікований на сайті президента України. І дуже цікаво, що там справді такий об'ємний, деталізований текст додатків до цієї угоди, окрім преамбули основної частини. Є також розписано ті сфери, в яких Україна і Сполучені Штати планують найближчі 10 років дуже активно, тісно співпрацювати. І там буквально згадані роди військ, які Сполучені Штати мають намір, не те, що зобов'язуються, але мають намір розвивати в Україні. Це йде мова і про систему протиракетної оборони, ППО, вогневу спроможність України, тобто артилерію, наземний маневр, окремо згадуються бронетехнічні війська і так далі. Повітряні сили не тільки F-16, але йде мова про те, що і інші літаки можуть постачати Сполучені Штати чи розвивати їхню присутність в Україні, підтримувати їхню присутність в Україні. І це, до речі, вперше Сполучені Штати, здається, в рамках цього документу взяли на себе такі те, що зобов'язання, але висловили намір справді передавати Україні F-16 або підтримувати їхній функціонал в Україні. Морська сфера і так далі, і так далі. Тобто там насправді дуже багато деталей. Зрозуміло, чому наше політичне керівництво задоволене цим документом, бо це справді план на роки вперед. І якщо він буде виконаний, цей план, то українська обороноздатність справді суттєво зміцніє. Ми будемо мати зовсім іншу країну якраз у сфері оборони, безпеки, війська і так далі. Якраз тут питання стосовно того, наскільки може на себе адміністрація американського президента такі далекосяжні плани і гарантувати їхнє виконання, брати на себе чи такі зобов'язання, чи висловлювати наміри, зважаючи на те, що вже цього року вибори, і взагалі президенти в Сполучених Штатах регулярно змінюються. Так, вже це питання піднімали, що Трамп, наприклад, цей договір, він не договір фактично, і він не затверджується Конгресом, тому наступний президент, наприклад, якщо Дональд Трамп захоче його відмінити, то він це може особисто зробити. І це є така проблема, дійсно. Але ж інші документи, які ми підписали з іншими країнами, вони теж, все змінюється. Тому будемо сподіватися, що у Трампа не буде, якщо він стане президентом, в нього не буде причин цього робити. І там, до речі, ще один момент є у цьому договорі, що Сполучені Штати доволі активно будуть вкладатися в спільну розробку і зброї в Україні, в нові заводи, тому це теж дуже, дуже добре. І я вважаю, що взагалі трошки такий переломний момент наступив на початку літа. І вважаю, що далі вже червоні лінії, які там Росія десь
постійно прокладає, це буде, ну, вони будуть посуватися і посуватися. Якщо зараз вже б'ють по їх території західною зброєю, це далі вже питання часу, на скільки кілометрів, яка номенклатура буде прилітати. Тому будемо сподіватися, що все буде добре. Та будемо вірити, звичайно. Поки що наразі дійсно по дуже позитивному треку розвиваються наші стосунки із партнерами, Сполученими Штатами, зокрема. Останні дні це підтвердили. Чекаємо багато від саміту Швейцарії. Побачимо, власне кажучи, наскільки він позитивно для України складеться. Борисе, дякую вам за цю розмову. Зрештою, я думаю, всі наші глядачі вам дякую за те, що ви сьогодні змогли до нас приєднатися. Борис Тезенгаузен з нами був на зв'язку в етері 24-го. Ну і завершимо наш цей ранковий ефір також новиною, нагадуванням про те, що сьогодні стартує футбольний чемпіонат Європи у Німеччині, і українська збірна бере в ньому участь. Маємо добрі шанси на вихід з групи у плей-офф. Будемо боротися з Бельгією, Румунією і Словаччиною. Україна проведе свій перший матч в понеділок проти румунів, якщо не помиляюсь, о 4-й дня матч. А сьогодні Німеччина зіграє з Шотландією ввечері у матчі відкриття о 10-й вечора. Тож, хто футбол любить, хто вболіває за українську збірну, не пропустіть цих матчів, цих важливих подій. Українська команда футбольна вчора презентувала ролик, дуже такий дійсно щемкий, хвилюючий, нестандартний для світу футболу, скажімо так. Якраз презентаційний ролик про нашу країну, про нашу команду. І наші футболісти розповіли, з яких міст, містечок, регіонів країни вони походять. І ці міста, містечка зараз опинилися просто під катком російської агресії, під російськими ракетами, обстрілами. Можемо подивитися, власне, як Україна себе презентує перед цим Євро. Я Андрій Лунін, голкіпер. Граю за Реал Мадрид. Мене звати Михайло Мудрик. Я граю за Лондонський Челсі. Наше рідне місто – Красноград, Харківська область. Мене звати Олександр Зінченко. Я граю за Лондонський Арсенал. Моє рідне місто – Радимишль, Житомирська область, Україна. Я родом з великої новосілки, яка повністю знищена росіянами. Моє рідне місто – Київ. Крим. Макіїв. Мене звуть Максим Таловєров. Мене звуть Анатолій Трубін. Наше рідне місто Донецьк. Зараз Макіївка, Сак і Донецьк тимчасово окуповані. Емоційне відео від нашої асоціації футболу національної, від команди національної збірної України з футболу про ті міста, які дійсно могли би зараз радіти святу футболу зі всією країною, але там або проходить лінія фронту, або окупована територія, або прилітають російські бомби і ракети. Тому, звичайно, що Україна, скажімо так, на повні груди і до глибини серця не може жити зараз футболом, як це робить весь світ чи вся Європа, куди не долітають російські ракети, снаряди. У нас трохи інша реальність, але поза тим, я думаю, ми усі, в тому числі наші військові, будуть наших футболістів підтримувати, бажати зачити їм перемоги. Ну і віримо в перемогу нашої національної команди на цьому чемпіонаті. Віримо, що цих перемог буде якнайбільше. Ну і, друзі, наприкінці цієї ефірної години нагадаємо, що ми можемо підтримати наших військових. Збір у нас є важливий.
І за QR-кодом можете перейти задонатити нашим військовим із 24-ї бригади. Знову ж таки, нагадаю вам дійсно про наш актуальний збір для наших королівських піхотинців 24-ї бригади для підрозділу «Урарог». Це ударні дрони. І от хлопці зараз у складних боях на Донеччині під Часовим Яром і дуже потребують бус для батальйону. Мета наша – 370 тисяч гривень. І от станом на цей ранок вже зібрано 78%, навіть за оці попередні наші години. Ми вже трохи збільшили цю суму, за що вам надзвичайно вдячні. Ви самі знаєте, яка складна зараз ситуація на Донеччині, особливо те, що стосується Часового Яру, і дуже потрібен хлопцям цей бус для того, аби вони змогли виконувати свої бойові завдання. Тож будемо вдячні за будь-який ваш донат, тому що справді кожен донат має значення. І сподіваємося, що вже за сьогодні, завтра зможемо закрити цей збір, і з вашою допомогою цей бус буде доправлений до хлопців вже буквально за лічені дні. Дякуємо за ваші донати, за вашу підтримку і за те, що цей ранок ви провели з нами. Анастасія Зазуляк, Андрій Дрозда були з вами в цій студії більше як 3 години. Пора звільняти це місце для колег. Буквально за кілька хвилин Софія Трощук продовжить з вами спілкуватися, дорогі глядачі, у прямому ефірі. Тож не перемикайте, залишайтеся з нами. Попереду багато важливого і цікавого.